Важкі бої по всій лінії фронту. Тільки за минулу добу 119 бойових зіткнень. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках фронту. Найгарячіше в Авдіївському секторі 34 ворожих атаки. Складно й на Бахмутському відтинку. Там окупанти провели 27 штурмів. Ціль незмінна, Часів Яр. Наступати росіяни намагаються і на Новопавлівському напрямку. Там 16 атак противника. Крім того, загарбники намагаються витіснити Збройні сили України в районі Старомайорського та Роботиного. Власне, детальніше про ситуацію на Запорізькому напрямку ми поговоримо із Костянтином Денисовим, бійцем Легіону Свободи. Пане Костянтине, я вас вітаю в ефірі. Да, вітаю. Одразу уточнюю, я не боєць, я речник Легіону Свободи. Вітаю ваших глядачів. О, дякую, що уточнили. Отже, розкажіть, яка ситуація на Запорізькому напрямку? Бо от зранку Генштаб звітував про 5 атак за минулу добу, а вчора повідомляли лише про 2. Тобто росіяни посилюють атаки, чи про якусь тенденцію тут не можна говорити? Ну, такої якоїсь логічної тенденції немає, чітко виражено. Є різні фактори, які впливають на інтенсивність їхніх атак. Це і наявність достатньої кількості боєприпасів, хоча у них відносний безліміт, але вони ж теж не в одному місці всі скупчуються, їх і підвозити треба. Плюс там були деякі, чому вони пригальмовували атаки, бо на деяких ділянках вони артилерію все під ноль руйнували, і потім елементарно їхнім тим же самим штурмовикам, піхоті, мотострілкам не було де закріпитися. Відповідно, вони там не ходили на тих ділянках в атаку, бо просто б гнали на убой свій особовий склад. А так, на загал, вони зараз найбільший акцент роблять на роботу артилерії, працює не все, від легких мінометів до самоходок, гради, це по умолчанню. З танків постійно обстрілюють, з гармат. Відповідно, вони просто, якщо не може десь якусь ділянку відбити, то просто навалюють туди артилерію і потім відправляють туди свої піхотні групи для того, щоб вони там або зачистили, або відповідно зайшли, закріпилися на тих позиціях. Але ну, вкрай рідко їм це вдається, навіть посунути там сіру зону або просунутися вперед. У них є просування, будемо казати об'єктивно, воно мікроскопічне і жалюгідне на фоні того, скільки вони ресурсів, а насамперед артилерійських боєприпасів навалюють на ту чи іншу ділянку. Пане Костянтин, от ми в зведення Генштабу найчастіше бачимо назви Роботине і Старомайорське. Чи це означає, що росіяни вони діють там не так, як на Сході широким фронтом, а концентруються от на конкретних точках? Ну, так, да, вони зробили висновки з того, як вони раніше там йшли широким фронтом на Ура, як діди на Берлін, да, вони ж люблять цю маячню повторяти. Вони зараз зосередилися на деяких ділянках, які для них мають тактичне, логістичне значення, намагаються встановити контроль над певними автомобільними шляхами місцевого значення, це не є якісь там автомагістралі чи траси, ну і плюс намагаються концентрувати свої зусилля на тих ділянках, які мають для них і військово-політичне, насамперед політичне значення. Це ті населені пункти, зокрема, той же саме Роботіно, окрім його транзитного значення. Воно має ще й значення таке, що росіяни його втратили під час наступально-визвольних операцій Українських сил безпеки і оборони. Відповідно, зараз росіяни намагаються відновити, зараз встановити повний вогневий контроль над залишками цього населеного пункту, тому що там, на жаль, окрім обгорілих стін і назви, нічого не залишилось від цього населеного пункту і намагаються відновити над ним контроль, повернути його під своє контролювання і, відповідно, далі рухатися, відбувати ті позиції, які вони втратили. Тому що, якщо навіть проаналізувати хід подій після початку так званого контрнаступу Українських сил безпеки і оборони, то найбільше росіяни втратили саме на території Запорізької області. Да, їм вдалося потім маленьку частину території, там декілька квадратних кілометрів, повернути під свій контроль.
контроль, але навіть і за крайні десь 4-5 тижнів, впала динаміка просування росіян, тому що доволі таки грамотна і багатошарова активна оборона йде з боку українських захисників. Угу. А ви трохи казали про їхню тактику, про масовані артилерійські обстріли, танки. Скажіть, а чи змінюється з часом ця тактика, чи вдосконалюють вони її? Бо, наприклад, минулого місяця були повідомлення, що вони там малими групами штурмують навіть на кросових мотоциклах якихось. Вони еволюціонують? Ну, стосовно мотоциклів, предтечею до того вони активно ще й в минулому році використовували квадроцикли, зокрема їхні розрахунки ПТРК, коли полювали за нашою технікою. Так, зараз вони намагаються всілякий спосіб там придумати якийсь ноу-хау для того, щоб підкидати своїх штурмовиків на ті чи інші ділянки, там закріпитися, але і та техніка йде на утилізацію. Відповідно, російські ті солдатики теж там двохсотяться і трьохсотяться. На загал, да, вони активно використовують цю тактику малих піхотних груп, вони її притягнули сюди з Авдіївських події, вони побачили, що вона їм там дала результати. Так само вони тут і активно почали використовувати ті ж самі КАБи і ФАБи після подій на Авдіївці. От вони бачать, що здає результат, і продовжуєте пхати, пхати, пхати. Ну, а у нас, звісно, вони вкрали тактику і стосовно використання тих же самих FPV-дронів та і взагалі різноманітних дронів. Це говорить про те, що ворог вчиться, робить висновки, аналізує. І нам в наш бік треба теж вчитися, аналізувати. Є щось у ворога, якісь такі там ходи дієві, теж їх собі залучати, в чому немає нічого зазорного чи предрассудительного. Всі один одного вчаться на полі бою, тим паче ми ж бачимо здебільшого, що це така війна в прямому ефірі. Угу. Оскільки ви вже згадали про дрони, скажіть, а чи вдається якось ефективно протидіяти їм? Ну, судячи з того, що росіяни постійно вопять про втрати їхніх дронів і постійно клянчать у своїх так званих волонтерів, щоб їм підвозили дрони, то да, дійсно вдається нашим побратимам доволі таки ефективно ним протидіяти в різноманітний спосіб, але тим не менше по дронах у росіян доволі таки непогане забезпечення, ті ж самі FPV, є дрони-ланцети, якими вони полюють за нашою бронетехнікою, якщо FPV-дронами, вони і по бронетехніці полюють, і по місцям розташування, по окопчикам, по бліндажам, намагаються цілити. У них є різноманітні розвідувальні дрони, ну і плюс у них доволі таки потужна реп-система, якою вони протидіють нашим дронам. Але, тим не менше, втрати по дронах у них дуже великі. Ну, знову ж таки, для об'єктивності скажемо, що бувають періоди, коли на дрони основне навантаження з нашого боку, так і з російського, і вони там, бувають, це і щепляються між собою в повітрі, і наші, і російські безпілотники. А як у них із кадрами? Я це до чого? От Американський інститут вивчення війни десь два дні тому написав, що російське командування імовірно вирішило перекинути частини двох десантно-штурмових дивізій із Запорізької області на Східний фронт. Чи спостерігаєте ви якісь ознаки передислокації от подібної? Ну, тут як стояли, так і стоять російські десантно-штурмові підрозділи, які, зокрема, от свого часу були перекинуті сюди з Донецького напрямку. Їм вони проводять ротації, проводять там совання своїх підрозділів, деякі виводять на злагодження і поповнення, тому що у них дуже великі втрати, зокрема, теж самими важкими пораненими. У них немає проблем з особовим складом, їм є звідки набирати і на тимчасово окупованій території Запорізької області, вони створили там квазі-військове формування, звідки будуть потихеньку смикати, потихеньку розкручують систему мобілізації, плюс є в них і вербувальні пункти, і в Росгвардію, і в російську армію, ну і основне джерело постачання живої сили, це у них сухопутний коридор з Криму до Ростова, який проходить там через територію Запорізької області, яким вони підганяють собі живу силу. Пане Костянтине, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи.